Усім файного ранку! З вами Вікторія, рубрика «Слово дня», і ми сьогодні вивчаємо нове дієслово. Дієслово – це «stop», яке перекладається як «зупинятись». Перший вираз – «stop a barrel» – «закривати пляшку». Вивчила його, коли ще в далеких студентських роках працювала в ресторані за океаном в Штатах. Саме вони говорять «stop the barrel», так? До прикладу, «there is some wine left». Ще трошки вина залишилося. Let's stop the bottle. Давайте закриємо пляшку. Наступний вираз, такий ранковий, я б сказала. Stop an alarm, що означає виключити будильник. Oh, it's so hard to stop an alarm in the morning. Так важко виключити цей будильник зранку. Третій вираз, водійський. Stop an engine, що означає виключити мотор. I put the brakes on and stop the engine. Я нажала на гальма та виключила мотор. Наступний четвертий вираз, теж з життя. Stop a bleed, зупинити кровотечу. До прикладу, my hand was cut, but the doctor managed to stop the bleed very quickly. Моя рука була порізаною, але лікар зумів зупинити кровотечу дуже швидко. І останній, п'ятий вираз, от як правильно англійською сказати, заблокувати картку. Дуже часто зараз буває, що картки викрадаються, бо десь вони губляться, їх потрібно заблокувати. Так от, якщо звертатися це англійською, то ви кажете I want to stop a card, я хочу заблокувати свою картку. Отож, теплого, гарного всім ранку, пийте добру каву, вчіться англійську, будьте з файним ранком і гарного, теплого всім дня.